Вітаю! В ефірі студія «Репортер» з Дмитром Богомоловим. 25 квітня в Одесі у спорткомплексі Міжнародного гуманітарного університету стартує міжнародний турнір з боксу пам'яті Бориса Літвака. Сьогодні в нашій студії організатори змагань – це президент міської федерації боксу Віктор Томілко. Вітаємо! Це також майстер спорту з боксу, засновник олімпійського старту та представник Одеської обласної федерації боксу Олександр Гордієнко. Вітаємо, Олександре! А також депутат Одеської обласної ради Тріфон Антов. Вітаємо! Тріфане. Отже, Віктор, вам перше слово щодо турніру, який відбудеться, хто приїде, яка кількість учасників та які за заліком вже це буде турнір пам'яті Бориса Літвака? Це буде четвертий міжнародний турнір. Приймають участь приблизно 70-80 спортсменів. З України будуть приймати Одеська область, Миколаївська, Херсонська, Маріуполь, Тернопіль, Луцьк, Кривий Рог. І іноземці будуть Азербайджан, Грузія і Молдова. Який очікується рівень змагань? Тобто це буде поєдинки між дорослими вже спортсменами. Можливо, десь хтось з професіоналів також завітає? Ні, це буде проходити по юніорам 2004-2005. Уровень очікуємо, що буде він на висоті. Тому що у нас є Дмитрий Молодан, сімикратний чемпіон України, Никита Погожий, чемпіон України, фіналіст чемпіонату України. Думаю, що рівень буде на висоті. Дякуємо. Олександре, питання з приводу того, що це турнір пам'яті, ну, насправді, легенда одеського спорту. Борис Давидович Літвак дуже багато зробив і для розвитку баскетболу, і для волейболу. І також знаємо, що він очолював Одеську обласну федерацію боксу у свій час. Наскільки Бориса Літвака поважають в Одесі саме боксери, і наскільки цей турнір є дуже престижним? Борис Давидович – это, конечно же, легендарная личность, которая в целом для спорта сделала очень много, ну и для бокса в частности. Его помнят из поколения в поколение. Проходит у нас есть совет ветеранов бокса, которые доносят в массы нашим юным спортсменам и тренерам, что было сделано. Это первые шаги в становлении федерации как таковой у нас в Одесской области. И оттуда и пошли наши дальнейшие достижения и развитие вообще федерации в целом. Уровень соревнований довольно-таки престижный. С каждым годом растет и растет количество участников, уровень этих участников. Потому что можно вспомнить год-два назад, это хорошие ребята, хорошие спортсмены показывали высокий результат. Но сегодня мы ожидаем большее количество высококвалифицированных спортсменов. Это уже разрядники, мастера, там, подходящие к высокой планке спортивных достижений. И, конечно же, нашим спортсменам будет большим спортивным опытом отстоять в ринге со спортсменами из других стран, с других регионов. Каждая школа бокса по областям, она довольно-таки специфически отличается. И большой уровень, большое развитие дает нашим спортсменам то, что они на домашних соревнованиях у себя дома проводят такого уровня спортивного. Чи очікуються візити справді ветеранів одеського боксу, щоб відбувся такий необхідний обмін досвідом з молодими спортсменами? Однозначно, мы регулярно приглашаем на все спортивные мероприятия наших ветеранов, наших уважаемых спортсменов, спортсменов, которые достигли уже чего-то в спорте, для того, чтобы было прямое общение, контакт с молодым поколением и передавался опыт, однозначно. Дякуємо. Тріфане, вам питання з приводу щодо умов змагань. Знаємо, що змагання з боксу Кубок Трестіна щорічно проходить на базі Одеської академії. Зараз в Міжнародному гуманітарному університеті у спорткомплексі на 8-й станції Великого Фонтану також вже проходять такі міжнародні турніри. І що можна сказати про те, що це, ну, по-перше, біля моря. Тобто для навіть іноземних наших гостей це вже також дуже добре запрошення. Ну, во-первых, Одесса, мама – это жемчужина у моря. Поэтому наш город, он славится тем, что он находится у моря. Ну и нам есть что показать. Это наше прекрасное море, наши курорты и благоприятная обстановка, свежий воздух. Ну, соответственно, соревнования, когда мы знаем, как спортсмены, что тренировки, что соревнования проходят на высшем уровне, когда оно возле свежего воздуха, это во-первых. Я для начала хочу поблагодарить нашего великого человека,
Я почему говорю «хочу поблагодарить», потому что для нас он всегда есть, был и будет, Борис Давыдович. Он от нас никуда не ушел, поэтому это человек-легенда. О нем говорят везде, не только в боксе, в волейболе, в баскетболе. О нем говорят в здравоохранении, о нем говорят в искусстве. О нем говорят, что сегодня планируется в городе в честь него либо площадь, либо улица Бориса Давыдовича Литвака. Поэтому особая ему благодарность, что он оставил после себя такие плоды. Он оставил после себя благодарных воспитанников, учеников и вообще тех всех, кому он был путеводителем в жизни. Ну и досі плідно працює реабілітаційний центр, дом з ангелом, де реабілітації ребенка, сотні, да, тисячі да, дітей, абсолютно не тільки верно. З Одеси, також з області та взагалі з країни отримують реабілітацію. Однозначно. Второе, что мы хотим поблагодарить нашего земляка Георгия Кулю, который является генеральным спонсором этого турнира. Он сам тоже самое спортсмен, музыкант, бизнесмен. Это тоже такая личность, способная. Ну, в жизни так вот получилось, что он на сегодняшний день в Америке проживает. И оттуда он постоянно с нами, он постоянно участвует, и он является генеральным спонсором этого турнира. Вот. Особую благодарность хочу своим друзьям поблагодарить Александра, молодой, активный. Он тоже является мастером спорта по боксу и активничает не только в боксе, и в греко-римской борьбе, и в контактных видах спорта. Он всегда, мы всегда вместе, всегда рядом. Плечо к плечу. Виктор тоже самое возглавляет федерацию, городскую федерацию бокса. Один из активных молодых людей, которые сегодня вот благодаря него мы здесь в этой студии тоже самое сидим. И он постоянно нас подбадривает, что это надо, то надо. И мы знаем, что вместе одной командой мы добиваемся многих результатов, и в том числе и этот турнир тоже. А щодо підтримки вищих навчальних закладів у Заході і взагалі у створенні цих умов, які, ну, сприяють розвитку взагалі боксу і інших видів спорту також? Ну, наскільки ми сьогодні наблюдаємо вообще мировой бокс, як наші спортсмени з України, на яких вони сьогодні містах, це... Мы видим, что с каждым годом все лучше продвигается бокс. С каждым годом у нас больше чемпионов. Не просто там в тройки вошли, а все больше и больше чемпионов. Благодаря наших чемпионов, это Василия Ломаченко, это Александра Усика, это Гвоздика. Это эти ребята, которые сегодня дают вдохновение нашей молодежи и таким же молодым тренерам, молодым спонсорам, меценатам. Вот как мы есть здесь, и мы вот абсолютно поддерживаем и их то же самое, и благодарим их, что они у нас сегодня есть, и благодаря них мы вот вместе все это творим. Ми також кажемо саме про умови цих змагань. Вікторе, мабуть, вам питання, тому що Міжнародний гуманітарний університет очолює як прецедент народний депутат Сергій Ківалов, який раніше також займався боксом. І саме під час того, як очолював федерацію Борис Давидович Літвак, і наскільки сприяє взаємодії розвитку, ну, і тому, що створені ці умови. Конечно, хотел сказать большое спасибо народному депутату Украины Сергею Васильевичу Ковалову за предоставление спорткомплекса. Активное участие так само он принимает в турнире. Вся необходимое, то, что нужно для проведения такого турнира, пожалуйста. Ми багато одеситів та любителів боксу не спали та дивилися за перипетіями в Америці, як боксував та відправив нокаут свого суперника Василь Ломаченка. Зараз також всі очікують виходу на ринг Олександра Усіка. І взагалі, які досягнення зараз у одеських боксерів і з Одеси, і з Одеської області, взагалі на всеукраїнських змаганнях? І що можна відмітити з цих досягнень за останній час? Ну, за 2019 год у нас уже в копилке есть бронзовый призер международного турнира Богдана Хмельницкого. Это Максим Молодан. И два финалиста. Это Роман Вагилевич и Евгений Вакуленко. Это в копилке. Сейчас вот мы с Александром приехали только в субботу с 14-го международного турнира Мангера с Херсона, международного турнира класса А. Наши ребята с Одесской области заняли два первых места. Это 91 килограмм и свыше 91 килограмма.
Також треба, що у Білій церкві підопічний Юрій Ескула... Юрій Захарєв виконав норматив майстра спорту України. А також його брат семикратний чемпіон України Дмитрий Молодан став на міжнародному турнірі класу А на призи Сергія Данильченка в Харкові в составі збірної команди України першим. І нещодавно також і юні боксерші, дівчата, юніорки, які теж здобували досягнення, також приходили до нашої студії. Щодо розвитку жіночого боксу, можете сказати? Ну, я можу сказати, на сьогоднішній день у нас жіноча збірна по юніорам дуже хороша. У нас в копілці є дві дівчатки, призерки чемпіонату Європи, проходили в Румунії, якщо не ошибаюся, в тому році. И три девочки вот заняли первые места на чемпионате Украины в прошлом году. Дякуємо. І в мене ще питання, Олександре, до вас щодо з приводу взагалі розвитку в Одеській області боксу. Знаємо, що зараз зміни в Одеській обласній федерації, і наскільки ці зміни будуть сприяти подальшому розвитку? Да, совсем с недавнего времени президентом Федерации бокса Одесской области стал нами уважаемый Халит Мусаев, человек, который душой горит к развитию бокса. Сегодня работает целая команда над программой развития бокса в Одесской области. Сегодня затрагиваются те моменты, что пересматриваются старшие тренера по возрастам. Также хотим создать крепкую большую структуру судейской коллегии и много моментов по развитию непосредственно бокса как в самом городе, так и в его регионах, потому что в Одесской области, в одной из немногих областей, где еще и в городах, в районных центрах развивается бокс. И действительно, как мы сегодня говорили за Юрия Скула, Игорь феноменальная личность, человек с Белгороднестровского района, с небольшого села и с такими сумасшедшими результатами, которые не каждый тренер, который занимается много и долго времени, может похвастаться. Это довольно-таки похвально, и сегодня надо приложить все усилия для того, чтобы вот таким начинающим, юным, но перспективным тренерам подставить плечо помощи, и чтобы они могли давать толчок подобным себе. Наскільки взагалі багато секцій в Одеській області саме з боксу, де ще потрібно також втручатися та допомагати, щоб і розвивати спортсменів, і допомагати піднімати рівень тренерів також? Тобто, можливо, це, мабуть, семінари якісь, чи ще якісь такі заходи, які сприяють їх розвитку саме тренерів? Ну, однозначно, конечно, как сказал мой товарищ, саморазвитию нет пределов. Мы должны развивать и прилагать к этому максимум усилий. Сегодня тренера, помимо того, что они ездят на соревнования, и уже в боевой обстановке они обмениваются опытом, смотрят, как тренируют своих воспитанников другие тренера с других городов, других стран. Помимо этого, правильно вы говорите, что необходимо заниматься так называемыми семинарами саморазвития. Сегодня планируется огромный турнир, тоже чемпионат Украины будет у нас в Одесской области, в Затоке, куда приедут первые лица страны и где мы уже вели переговоры о том, чтобы вот таким образом стимулировать и развивать наших тренеров. Дякуємо. И, Трифон, у меня еще питання до вас. Взагалі, с приводу того, что бокс – это олимпийский вид спорта, и все дивилися, какие были достижения наших спортсменов из Одессы, и взагалі из Украины на Олимпиаде у Лондоне в 2012 році. Але, на жаль, у 2016 дещо такий спад произошел. Зараз, наприклад, одесит Микола Буценко буде виступати на Європейських іграх у Мінську, але він буде представляти місто Харків, а не Одесу. Отже, що б хотілося побачити у найближчий час в одеському боксі взагалі, і яка підтримка необхідна? Ну, ви знаєте, я думаю і я уверен, що сьогодні з новим руководителем Федерації боксу, який назвав тільки що Олександр, Халидом, то бокс, по идее, должен в разы подняться вверх. И то, что было в 2016 году, наверное, скорее всего, немножко ситуация у нас в стране была нестабильная, и поэтому политическая, и поэтому постепенно оно стабилизировалось. И то, что вот мы покажем в 2020 году, я думаю, что результаты будут намного лучше. Тем более сейчас вот накануне поменялся президент федерации, это все активно улучшится, ну и еще с такими молодыми ребятами. Наскільки оця взаємодія міської федерації боксу та обласної повинна вийти на новий рівень, щоб в одному напрямку діяти?
Да, мы ведем переговоры с областной федерацией. На данный момент большая благодарность президенту областной федерации Халиду Мусаеву за поддержку в проведении такого международного турнира. И с 6 по 12 мая в Шабе пройдет чемпионат Украины среди школьников. Это будет отбор, последний отбор на чемпионат Европы среди школьників, который пройдет в Румынии. Ну що, дуже дякуємо, що прийшли до нашої студії. Бажаємо, щоб цей турнір, міжнародне змагання пам'яті Бориса Давидовича Літвака пройшло дійсно на високому рівні, щоб ще більше країн бажали приїхати до нас у гості і щоб результати збільшувалися. Сьогодні в нашій студії президент міської федерації боксу Віктор Томілко. Дякуємо, Вікторе. Майстер спорту з боксу, засновник олімпійського старту та представник Одеської обласної федерації боксу Олександр Гордієнко. Дякуємо, Олександре, а також депутат Одеської обласної ради Трифон Антов. Дякуємо, Трифоне. Мене звуть Дмитро Богомолов, ви дивились студію «Репортер». Ще раз запрошуємо усіх глядачів, усіх любителів боксу у спорткомплекс Міжнародного гуманітарного університету, адже 25 квітня у 5 годині відбудеться відкриття змагань міжнародного турніру пам'яті Бориса Давидовича Літвака. І вихідними можна насолоджуватися дуже цікавим боксом. Ви дивились студію «Репортер». Залишайтеся з нами та живіть спортом.